Офіційний гімн чемпіонату світу із футболу 2014 став справжнім хітом інтернету. За три дні композицію під назвою «We are one», що в перекладі з англійської «Ми єдині», на Ютубі переглянули понад 13 мільйонів людей. Представили візитівку мундіалю відомий американський репер Pitbull, поп-діва Дженніфер Лопес та бразильська співачка Клаудія Лейте. Знімали кліп у Флориді, у ролику «Ми єдині» зібрали найяскравіші моменти чемпіонатів світу останніх років, а також додали запальних ритмів бразильського карнавалу. Нагадаю, церемонія відкриття запланована на 12 червня на стадіоні «Арена Коринтіас» у Сан-Паулу.